Ви активно підтримували Майдан, з родиною були на Майдані, громадську свою позицію висловлювали. Спитайте мене, щось як відреагували ваші колеги по сцені? Скажімо, чи можливо якісь незрозумілі ситуації були, не поділяли вашу точку зору? В Києві такого не було. Ми всі майданівці, вся моя сім'я, і всі мої колеги, все моє оточення – то люди Майдану. Я була там в перші дні. Що мене спонукало зразу піти туди на захист дітей? Тому що було страшно, коли їх побили. І так як зараз здається, що не може бути війни, так здавалося, що не може бути смерті. Потім стала та смерть віддача, тому що це всі хлопчики. Мої онуки мені, ті дітки, вся ця сотня. То тут питати, яке ваше ставлення, або які ваші враження, або ще щось таке. Не знаєш, як на це відповідати. Воно проходить болем серця і назавжди. Ви гастролюєте Україною в Росії? Якщо можна голосніше говорити? Виразніше голосніше. Ви гастролюєте Україною. Чи плануєте найближчим часом до Росії? Запрошуєте? Я щойно була в Росії. Так. Десь за два дні до виступу Януковича. Я була в Ростові-на-Дону, а потім я була в Білорусі з 8 днів. А зараз ще їду потім з вистави в Петербург. То весь час, знаєш, так виникає таке питання, чи варто цей кордон переходити? Варто, тому що тоді можна щось сказати, по-перше. А по-друге, якщо ти ще їдеш з якоюсь або творчою місією, або з громадянською місією, то це корисна справа. Тому що люди зомбовані проти України. Тобто ставлення відчулося? Ніяко. До мене взагалі немає ставлення. Я людина світу. У нас багато таких людей, які серцем і кров'ю, і ідеями всі ми такі українці, націоналісти. Світ широкий, я сповідую і особистість, і творчість Лесі Українки, а вона була велика інтернаціоналістка, а може такого рівня націоналістки і не знайдеш. А інтернаціоналісткою вона перш за все, розумієш, тому що своє береже, а чужого не цурайся, інакше можна стати... Так не можна жити, закриваючись від світу. Через те я ніде не відчувала себе незатишно. Тільки те, що сумуєш за домом. А люди скрізь люди. І якщо до них ставишся з добром, звертаєшся зі щирим словом, то тобі відповідають, може, ще й з більшою якоюсь гостинністю і відвертістю. Ви пишете вірші. А хто саме, чи що саме вас надихає на поезію? Ти пишеш вірші? Трошки. А що тебе надихає? Кохай. Бачиш, воно так і є. Як правило, люди вже в такому віці, не дуже хорошо, вони перестають писати вірші, якщо це не професійні поети, і воно там якось вже професійно і немає такої потреби. Тому що дійсно якісь такі події, коли хочеться сконцентрувати всі свої враження і почуття, і роздуми, і воно так от складається в ці рядочки віршовані, то тоді вони і пишуться. А надихає, не знаю, все мене надихає, життя надихає, люди надихають. Не можна сказати, що щось я йшла і щось мене надихало. Все надихає. А взагалі щаслива людина, вважаєте себе? А ти? Так. Чого? Я щаслива, в мене сім'я. Скажімо, робота улюблена. Тато, мама. Тепер в мене немає ні тата, ні мами. Я поховала сина. Він помер чоловік. То що ти питаєш? Онуки.
пішли вашою стежкою? Ні, в мене воно йому 2-3 рочки, коли воно пішло стежкою. Воно зараз майданівське, воно кричить: відставка, Майдан, героям слава, слава Україні! Тому таке в мене мале зараз. Зараз як всі діти, тому що вони це чують по телебаченню, вони це чують в хаті. Банду геть, кричить мале. От. А старший моєму 23 рочки, і він оператор. То для мене це оператор найкращі люди в світі. Завжди було так. Мені режисер не такий важливий на зйомці, коли знімається фільм або якийсь серіал, а от оператор. І не через те, що я хочу якось там особливо виглядати, якесь світло ставити, або якісь такі ракурси приймати, як люблять актриси це робити, а тому що я страшенно поважаю цю роботу. Вона творча і вона така чоловіча робота, вона технічна робота, вона розумова робота, мені подобається. То Альоша пішов цією стежкою, він кінчає операторський факультет, а покійного сина донечка, вона ще школярка, вона вчиться в 9 класі, Бог їх всіх береже. І в мене ще є щастя, в мене є донечка. Донечка така, що я можу поділитися своїм щастям. Вона моя така донечка, що ми іноді губимось, хто з нас мама, а хто дочка. Я дуже часто її дочка. Так вона про мене піклується, так вона все про мене знає. І ми дихання в нас одне, і кров у нас одна, і думки в нас одні. Я можу іноді лекцію вести зі студентами, щось говорить, її немає. Вона заходить, і мене ж хтось покличе. Я кажу: Катя зараз продовжить. І вона продовжує. Катерина допомагала вам? Діти, студенти кажуть: що це? Хіба таке буває? Таке буває, тому що вона почула три останні слова, там якесь речення, що я сказала, і вона виходить і продовжуємо однаково з нею. Я іноді роблю страшні речі, коли ніколи я їм або хвора, або що, і треба дати інтерв'ю. Яке виберіть у Каті. Донька допомагала вам мемуари збирати, писати? А вона на комп'ютері сиділа, і коли я приносила іноді якусь главу, там такий розділ якийсь, вона читала і каже: Ада, це на трійку з мінусом, іди пиши, іди перероби. Ну то я чап-чап-чап піду, перероблю, вона каже: ну це вже нічого, давай. Так що ми з нею в цьому плані і в творчому, і в побутовому, і в усякому, в ідейному плані, ми з нею одне ціле. Я читала, що вона на 10 років молодша від Кості Костика, була і допомагала вам його опікати. Да, вона все робила, вона мене питала: мамочко, ти мене любиш? Я кажу: Катя, не мороч мені голови, ми з тобою обоє любимо Костика. А їй наче 5 років, Костику 15. І от мале моє, 5-річне, зі мною то любило. Ви відчували, що вона така сильна? Вона завжди була сильна, коли вона обварилася і, ну, так я там сталася, ми чекали швидку допомогу, то вона так стала на великий палець ноги, так, такий було боляче, так, і кричала, я кажу: Катя, замовкни, замовкни, візьми себе в руки, воно так, а їй тим 4 рочки, вона так зробила, і замовк. Вона, ну, я її дуже люблю, погано. А в кого вона характеру, вас чи у батька? Вона... Тим силою саме. Як її розказати? Неї, мій характер тільки поганий. Ні, в неї дуже характер. Вона дуже принципова, дуже така категорична. Катерина, в мені цього немає такої категоричності. Ну, правда, і в батька ніколи не було. І в батька такого не було. Але в мені ж воно є, Іра. Коли вже так було тако, то я тоді стаю як кремінь, знаєш? А Катя весь час у нас такий кремінь. Мале, хороше, рідне. Ну, ваш чоловік справляв враження дуже ніякого сильного чоловіка. Боже спаси. Правда? Боже, ну, збоку це взагалі. А, да, да. Його всі боялися, там нема чого було боятися. Можна сказати, що ви лідер були в родині? Так, да, звичайно. Звичайно, я була таким ведучим. А це правда, що як ви в ЗАГС їхали, він так хвилювався, що вам палець зіщує? Я вам бачу кривий палець, він мені вбив палець. Я з ним кров'ю розписалася, так і прожила 46 років, розписана кров'ю з госпіталем. В прямому смислі, що кров на цьому? Ну так. Да. Ну мене так отекло, дали. Нема було чим замотати. І відкладати не можна було, то так хусточкою замотали, то я розписалась, намурзала. Таке буває.
Всяке буває в житті. Може, за книжку ще свою розкажіть про цю свідоцтво про життя? Та я ж думала, що її привезли. Ми у Львові там купили люди десь під 100 книжок. А сюди її щось не привезли, побоялися, що ви не купите. Я з цього ніякого зв'язку не маю з цієї книжки, це видавництво. Але мені, звичайно, хотілося, щоб вона була. Я написала першу книжку в «Мій Кості», коли Костя Петрович помер. Мій чоловік, це була історія нашого кохання і спогади найближчих людей про нього. І вона мене врятувала, тому що цілий рік я майже над нею там працювала, займалася цим будівництвом. І воно мене трішечки якось і відволікло, і звільнило від того. А тепер помер мій Костик півтора роки тому. І я так само не знала, я вже взагалі не жила. І Катя якось хотіла мене підняти і вернути на цей світ. То знов сказала: мама, сідай. І ту вона мені сказала: мама, сідай, пиши. І цю сказала: ну-ка, збирай всі свої щоденнички, збирай все-все-все. Будеш писати про своє життя і напишеш і про Костика тоді. Ну і от я це зробила з її допомогою, тому що вона сиділа на комп'ютері, але зараз було легше. Я не вмію працювати на комп'ютері, то на комп'ютері легше, значно, зразу ж. Можна і поправити, і подивитися. То. І вона набирала ту книжечку. Отак. Вона називається «Свідоцтво про життя». Вона в мене російськомовна. Наполовину там є українські такі розділи про село, ще вірші всі українські, і Костикові, і мої, і Катеринині там є. А написана російською мовою чому? Тому що я дитинство провела в російськомовному оточенні. Я з міста Глухів, Сумської області. Там всі говорили російською. От. І батьки говорили російською, і школу закінчила я російською. То вже діти у мене кінчали українські школи, і Костя Петрович прийшов у життя, то вже тоді з'явилися і Іван Миколайчук, і хор «Вірьовки», і «Марічка», і «Золоті ключі». І вже люди по оточенню вже стало таке українськомовно, то тоді якось вона вернулася до мене мови. І в мене був прекрасний педагог, з яким я працювала. Він був керівником курсу, а я була в ньому другим викладачем. І саме тоді зі студентами я вернулася до мови рідної. А всі, про кого я писала, вони російськомовні. І я ж не такий великий письменник, що може якось так щось чути, щось перекласти, щось зробити. У мене нема. Я як чую, так пишу. То я їх чую російською мовою. Всі оці там байки, всі всякі такі дурощі, хитрощі, смішні якісь історії. Я їх чую саме російською мовою. А потім працювала в російському театрі, то я їх згадую так само російськими ролями. І так що в мене така вийшла російськомовна книжка, називається вона «Свідетельство о жизни», тому що ми Костик саме. Он говорит: ну, знаете, какая интересная штука. Есть свидетельство о рождении, есть свидетельство о смерти, и нет свидетельства о жизни. И там пишу в життя, то я написала свідоцтво про своє життя. Ви вірите в реінкарнацію? Я не знаю. Ні. А про це, ви знаєте, тут не можна вірити, тому що нема, як вам сказати? Я дуже рано почала втрачати дорогих мені людей. Ну де вони, ті реінкарновані? Якби хоча б якийсь знак, розумієш? То як же можна ще вірити в свою, як нема доказу? Просто я намагаюся про це не думати. Але я зараз їду по цих от шляхах, дорогах, по яких Костик мій об'їздив їх всіма. То що зробить? Він є, він в мені, він їде зі мною. Тільки мені дуже боляче, що ці хлопчики, які пішли, вся ця небесна сотня, вона вже не побачить цієї весни, і цих перших листочків, і цих перших квіточок, що розцвіли, вона вже не побачить. Костик не бачиться вже третю весну. Він дуже був хворий, не бачив, потім вже це вже третя весна, як він її не побачить. То я думаю і про Костика, і про цих хлопчиків, і про матерів, для яких вже ніколи в житті весна. Ну, вона буде втіхою, але радістю, щастям, захопленням вона вже не буде, тому що
Це одна думка, головна думка, а він не бачить. Це от тобі реінкарнація, ти віриш, не віриш, знаєш, не знаєш, що, які враження, які що. У кожного їх Господь Бог, нехай от продовжить те, що ти говориш, що ти щаслива, щоб ти була щаслива. Це ж Бог він правильно робить. Він не дає молодим от такого досвіду, який є у людей, яким вже за 70 і далі. Розумієш? Так правильно, він звільняє молодість від цих тяжких роздумів і від тяжких таких випробувань. Це дуже правильно. А коли приходить старість, то її треба гідно приймати. І ну, тут є й жарти такі, що від старості звільняє тільки рання смерть. То треба дякувати Богові, що він тебе не звільнив від цього. Я життя не підганяла, зупиняла, як могла, а ніколи не встигала, хоч хвилини берегла. Діти виросли, не щулась, а вже сива, дивина. Як дівчам була, забулось. Старість. Новина. От та приходить така новина. І з нею треба жити. І рятує тільки те, що ти не втрачаєш в серці отого жару любові. Не можна сказати, що там полум'я. Але отой жар, який може тільки з твоєю смертю згасне. А він там жевріє. І якщо ти любиш і цей день, і цей вечір, і цю хвилинку, що ми зараз з вами переживаємо, і те, що Господь дасть мені ще змогу зарадити на сцену, а завтра Господь Бог мені поможе побачити своїх ріднюсіньких. І далі. Дякую Богу. У мене такий рядочок, я дякую Богу, живу, душу плекаю, живу. Розумієш, от плекати живу душу, і тоді не буде так болісно, і тоді буде можливо жити, навіть коли такі страшні смертельні часи на Україні. У вас багато інтерв'ю є. Яке запитання дуже рідко задають? Можливо, ви б хотіли, щоб вам його задали. Ну, скажи, я дурна чи що? Вона що мені про це думать? Що мене хотіли спитати? Що я хочу відповісти? І що мені задавали? Ну, скажи. Віктюк каже, голова творчої людини – це не помийниця. Не тримай там, що попало. А інтерв'ю – все брехня. Навіть зараз це брехня. Чому брехня? Тому що все залежить від хвилини, настрою. Здоров'я. У мене зараз щось колотає так серце, що мені важко навіть говорити. Я не відмовляюся, але воно ж все одно превалює в мені це відчуття, розумієш? І мені зараз виходити туди, на що мені зараз тут? Як мені треба йти зараз на сцену? От то було потихонечку на сцену, розумієш? І від багатьох речей. Потім що ще я скажу? Це ну для нас з вами, журналістів. Завжди інтерв'ю – це насильство. Тому що, бачиш, як я тільки чіпонула, а ти оп, зразу підбираєшся і каже, чого не лізе? А що вона хоче? А що це таке? Тобто і питання, яке задається людині, це вже посягання на його свободу. Ну, а коли вже ти погоджуєшся йти на це, то ти, я ж знову таки кажу, обставини, стан здоров'я, співставлення наше, ви, я, воно диктує те, про що говоримо. Тому що ми поговорили про це, а про це не сказали. А якщо не сказати тільки про це, а про це не сказати, воно не ліпиться. А один маленьке ще одне питання. Ви дуже гарно виглядаєте. Це генетика чи якісь секрети жінок? Тут світло хороше. Там буде зовсім картинка там буде зовсім інакша. Знаєш, у Оскара Вальда є... Ні, це не Оскар Вальда. Треба желання скорольт. Ні, Теннесі Уільямс. Тут дурна. Теннесі Уільямс є трамвай бажання. І там героїня Бланш, вона виходила тільки в сутінки і при такому освітленні. А при денному світлі вона не виходила. То якщо таке освітлення, то може і нічого. А якщо зранку встав.
Дякуємо. Да, ну, дуже дякуємо. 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 Дякуємо.